Шановні лохвичани, сьогодні ми відправили очередну гуманітарну допомогу нашим захисникам вітчизни, які захищають нас, і благодаря їм ми знаходимося в теплі і добрі. Хочу передати слово члену спілки ветеранів Збройних сил та голові спілки аграріїв Лохвицького району Зінченко Володимиру Степановичу. Шановні лохвичани, шановні українці, всі ми сьогодні відчуваємо ту напругу такої великої війни із Росією, яка підтягла до наших кордонів дуже велику кількість сили. Мабуть, немає ні одного українця байдужого, який би не відслідкував ці новини. І кожен, мабуть, лягає вечором спати і вранці виглядає, чи все добре. Українці перебувають сьогодні в такій напрузі, що не приведи Господь, ніхто не хоче війни. Для того, щоб її не було, ми повинні всі разом показати, що Україна, її народ єдиний в своєму баченні, в своєму прагненні розбудови нашої держави. Для того, щоб наша держава розбудовувалася, чи ми думали коли, що така буде війна, що ми застанемо, моє покоління, яке жило, що ми застанемо війну у себе в державі. І перше побажання сьогодні всім – це мирного неба. Щоб було мирне небо, знаєте, приказка є ще давньоримська. Хочеш миру, готуйся до війни. І от сьогодні ми всі готуємося до війни. Наше товариство сільських господарів, наші друзі-фермери скинулися і допомогли одній з частин бригаді реактивної артилерії військово-морського флоту. Відправили ми 4 планшети, 4 пауербанки, сітки маскувальні, багато ще чого того, що першої необхідності. Це вже практично за 10 днів друга відправка гуманітарної допомоги. Ми допомагаємо конкретним частинам. Ну, в більшості це 36-та бригада, яка вийшла з Криму, ті, хто не зрадив Україні, і бригада реактивної артилерії. Ми двом конкретним частинам направляємо. Ми знаємо, що наша допомога йде у конкретні руки, і нам безумовно отримувати приємну подяку від солдат, від офіцерів, які служать у тій частині. І скільки ми будемо тут в Лохвиці, ми будемо старатися об'єднуватися, допомагати нашим Збройним силам. І я прошу тих, хто мене побачив, хто ще, можливо, не долучив до цього, телефонуйте мені, Литвиненко, Юра, тобі. Ми дамо рахунок спілки Збройних сил, де ми акумулюємо кошти, закуповуємо необхідне, те, що нас просять, що заказують для Збройних сил, те, що не вистачає, можливо, за кошти державного бюджету закупити. Об'єднатися, потрошку скидайтеся, і ми допоможемо нашим Збройним силам разом, щоб усі бачили, що народ, ми цивільні разом із Збройними силами. І в саму важку хвилину ми їх підтримаємо і підставимо своє плече, і підемо разом воювати, якщо вже не прийде Господь до цього. Дійде. Найбільше коштів, найбільше спонсорську таку допомогу – це Савченко Ігор Іванович, селянське фермерське господарство Золотницьке, і Грешаков Віталій Олександрович. Вони вдвох практично забезпечили відправку фінансування цієї допомоги, яка на сьогодні йде. Ну, за нас ми не говоримо, ми організаційно таку допомогу робили, можливо, там трошки ще дещо. Десь якийсь пауербанк, десь відправка, як завжди. Так що, оце цим двом людям долучайтеся. В нас постійно допомагає нам і Письмак Павло Миколаївич, і Куріття Валерій, і Галич Олексій Олексійович. Такого не буває, щоб без нього. Просто ми їх на сьогодні не висмикували, не бралися, бо ми ж розуміємо, що не так усе просто і в економіці. Але наслідуючи просять нас палатки, 4 ми ще не забезпечили, не купили для того, щоб на позиції відправити. І ще є заявочки, які допомогти. В тім числі ще планшети потрібні, переноски. Це дуже багато такого, що необхідно нашим солдатам, щоб відчувати себе захищенішими і комфортними в тих умовах польових, яких вони перебувають на сьогодні. Ми вдячні вам за те, що ви ціною свого здоров'я та життя бороните кордони України та відбиваєте напади ворогів. Низький вам уклін за наше щасливе дитинство.